Архітектор Ден Кінкейд свого часу долучився до проєкту ревіталізації славнозвісного Іржавого кільця – перетворення занедбаного Детройту в сучасне здорове місто. Тема ревіталізації урбаністичних зон близька Агентству розвитку Дніпра. Тут мають подібний до американського проєкт з відновленню промислової частини міста. Дена Кінкейда запросили у Дніпро в якості експерта дізнатися у форматі відкритої дискусії його думку про ідею індустріального парку. Просто все так вийшло, все склалося в один пазл, що у нас повинна була відбутися стратегічна сесія. Ми вирішили зробити її саме з містобудування і такої архітектурної направленості під його проїзд. Організували всі ці заходи і відбулося дуже класні два дні праці та його пізнання нашого міста, а наше пізнання досвіду Детройту та США. На Дена Дніпро справив сильне враження, як і люди, що в ньому живуть і ним опікуються. На його думку, місто має потужний фундамент у вигляді старих будівель, архітектурних комплексів та унікального культурно-історичного аспекту, а відтак – велике майбутнє. Найбільше вразила гостя робота містян з публічним простором, як там вирує життя. Це дивовижне місто, що я ж не наважуюсь давати якісь рекомендації, побувши тут всього одну добу. Але що я запропонував би, то це ретельно продуману стратегію, яка вказуватиме на шлях, яким місто має рухатися. Я чув добрі відгуки про мера. У мене були цікаві розмови з представниками Агенції розвитку Дніпра, тож я в передчутті прекрасного майбутнього цього міста. Станом на 2010 рік Детройт переживав найбільше муніципальне банкрутство в історії США. Для Кінкейда ця ситуація була катастрофою, як професійною, так і особистою. Він родом із Детройта. Але разом з тим це стало викликом для місцевих політиків та урбаністів. Створена команда взялася за розробку проєкту ревіталізації міста, суть якого – залучити якомога більше людей різного соціального статусу. Застосовуючи цей підхід, ми отримували зворотній зв'язок. Ми були певні, що стратегія, яку ми пропонували, є в інтересах великої кількості місцевих мешканців, представників бізнесу та влади. І хоча я пишаюся тим, що ми зробили, треба усвідомлювати, що це лише початок відновлення. Це саме та робота, яка нас спонукає, яка дає завзяття для того, щоб рухатися далі, що ми і робимо. Головним результатом сьогодні є місто зі стабільним населенням і розвиненою інфраструктурою. Свою роль зіграло і ретельне планування, і активність громадян у розвитку життєвого простору. Потрібно взагалі як доглядати за собою, доглядати за простором, в якому ми знаходимося. А ті люди, які займаються суто бізнесом, вони заважають цьому. Через те, що ці об'єкти просто руйнуються і просто... Я не про те, щоб використовувати землю чи отримувати якийсь прибуток. Просто треба давати можливості людям і розвивати місто і простір. Ландшафтного дизайну не вистачає ще дуже. Мені цікава тема ревіталізації, тому що для нашого міста вона дуже близька, тому що Дніпро – це міст, який був раніше індустріальним, і зараз йому потрібно якесь розвиття і для привернення к нему туристів, і для того, щоб люди, які тут живуть, не уїжджали. І було б цікаво послухати опит людини, який робив це в такому, казалось би, безнадіжному місті, як Детройт той же. Станіслав Пивонос, Олександр Вернигоров. Новини 9 каналу.